Доброго ранку. В ефірі Суспільного мовника «Я Поділля», випуск новин. В студії ведуча Світлана Поробок. Два додаткових великогабаритних автобуси курсуватимуть до 28 березня за маршрутом номер 52 «Катіон-Ракове». Про це кореспонденту Суспільного розповів головний інженер Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Олексій Ковтун. За його словами, вирішили додати два автобуси, аби покращити сполучення із мікрорайоном Ракове на час проведення робіт з омолодження дерев на вулиці Чорновола. По вулиці Чорновола проводиться планове омолодження дерев з частковим перекриттям руху. По одній одиниці буде з маршрутів знято на той час, оскільки вони будуть створювати скупчення таке і затори. Будуть перекидатися на інші маршрути, наприклад, 11-11А додаткові. І на цей час, на 52-й маршрут, який підпорядкований нашому підприємству, ми додали дві одиниці великогабаритних автобусів. Тобто до звичних автобусів середнього класу ми додали дві одиниці великогабаритних автобусів з метою, щоб покращити сполучення для пасажирів. Нагадаю, 3 березня на вулиці Чорновола розпочали планово омолоджувати дерева. Задля безпеки цього вимикають контактну тролейбусну електромережу з 9 ранку до 17 години. Через це тролейбуси, які курсують у Хмельницькому за маршрутом номер 3, 7, 7А, 9, 13, змінили напрям руху. У зазначений час тролейбуси розвертатимуться вулицею Шевченка біля автостанції номер 2. Олексій Ковтун додає, до 9 та після 17 години транспорт курсуватиме за звичайним маршрутом. Тролейбуси 4 та 4А з автономним ходом їздитимуть за звичним напрямком. Без пригод минула ніч на території обслуговування патрульної поліції в обласному центрі та на двох автодорогах Н-03 Житомир-Чернівці та М-12-3 Знам'янка. Тимчасово виконуючи обов'язки старшого інспектора патрульної поліції в області Роксолана Вавронюк розповідає, патрульні за ніч виявили в Хмельницькому 5 нетверезих за кермом, на службу 102 надійшло за ніч 62 виклики. Більшість з них, каже інспекторка, стосувалася сімейних сварок, порушення тиші та розпиття алкоголю в громадських місцях. Порушень правил дорожнього руху за ніч патрульні зафіксували 69 випадків. Це неувімкнення показчиків повороту під час зміни руху, порушення правил перетину перехресть, телефонні розмови за кермом та недотримання вимог дорожніх знаків. Шестеро дітей народилися за ніч в Хмельницькому перинатальному центрі, розповідає чергова акушерка приймального відділення Тетяна Семчишина. За її словами, це 4 хлопчики та 2 дівчинки. Найбільша вага новонародженого – 3 кг 750 грамів, найменша – 2 кг 700 грамів. Форум жінок Хмельниччини «Я жінка, я можу» відбудеться сьогодні в обласному центрі. Начальниця сектору комунікації обласної державної адміністрації Інна Михайлова розповідає, у форумі братимуть участь представниці бізнесу, політики, культури, громадського сектору, дипломатичних установ, журналістики з України та країн Євросоюзу. За її словами, основна мета форуму – створення комунікативної платформи для успішних жінок регіону, обмін знаннями і досвідом, налагодження співпраці у всіх сферах. Інна Михайлова додає, особливу увагу учасниці форуму звертатимуть на економіку Хмельницької області та обговорюватимуть питання досягнення економічного зростання і підвищення конкурентоспроможності Хмельниччини. Участь у форумі безкоштовна, розпочнеться він о 10-й годині в конференц-залі оздоровчо-розважального комплексу СВ. Перше тренування провели хмельницькі спортсмени після повернення з чемпіонату Європи з кульової стрільби з пневматичної зброї. На змаганнях хмельничани завоювали 12 медалей. Всього у змаганні взяли участь понад 500 спортсменів, розповідає голова Хмельницької обласної федерації кульової стрільби Петро Бардецький. На цих змаганнях був відбір на чемпіонат світу. На першому тренуванні побував Андрій Гуменний. Перед серйозними змаганнями підготовка займає багато часу – до 6 днів на тиждень, каже майстер спорту України з кульової стрільби Кристіна Гілевич. Зранку я тренуюсь, потім там йду на кілька годин по своїх справах, а потім знову тренуюся. Окрім перемоги на чемпіонаті світу з кульової стрільби, дівчина хоче стати тренером. Потрібно мати відповідальність, дисциплінованість, має бути терплячий, спокійний. На чемпіонаті Європи з кульової стрільби спортсмени перевищили очікування. Ділиться голова Хмельницької обласної федерації з кульової стрільби Петро Бардецький. Всі наші спортсмени вже доволі такі досвідчені, вони вже не раз перемагали на чемпіонаті Європи, рекорди встановлювали Європи, і тому очікування були високі, так би мовити, але результат перевершив навіть всі наші очікування. Загалом здобули 12 медалей, з них 8 золотих, 2 срібних та 1
та 2 бронзових. Майстер спорту України з кольової стрільби Маргарита Таркані займається цим видом спорту вже 5,5 років. Ці нагороди я присвятила своїм близьким, які мене підтримували дуже часто. Також своєму тренеру Бердецькому Петру Михайловичу, що також також підтримував. Додає, потрібно вірити тільки у власні сили, інакше результату не буде. Я б не сказала, що в мене є така річ, тому що, на мою думку, все може бути твоєю щасливою річчю, якщо ти цього захочеш. Перед чемпіонатом світу з кольової стрільби спортсменів чекає ще декілька змагань, каже Петро Бардецький. Буде чемпіонат України серед юніорів, потім буде чемпіонат України серед дорослих. Далі буде виїзд в Чехію на міжнародні змагання. І наступні в червні місяці відбудеться чемпіонат світу у Франції. Окрім Кристіни Ялевич, Таркані і Маргарити, відбір на чемпіонат світу прийшли Денис Баблюк і Ігор Казима, які зараз на навчальному тренуванні в зборах у Львові. Андрій Гуменний, Іван Мовчан, новини на Суспільному, Хмельницький. Наш випуск завершено. Ефір Суспільного мовника «Я Поділля» продовжить твій ранок. До зустрічі в ефірі «Я Поділля».